Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Поруч зі мною громадський активіст, колишній депутат Тернопільської міської та обласної ради, член товариства «Вертеп» Тарас Гребеняк. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні запросила вас поговорити про 35-річчя товариства «Вертеп», яке відзначили цього року. Це громадська організація, це товариство відроджувало українську культуру у той час, коли ще все українське заборонялося, за часів Радянського Союзу. Розкажіть, як це було? Ми були студентами, тобто починали робити якісь речі, які дозволялися. Ми почали займатися, ніби робити вечорниці. Так сталося, що ми були активними комсомольцями, ми належали до керівного органу факультету. Після того нас, після тих вечорниць, звичайно, звідти посунули. На ці вечорниці прийшло дуже багато людей з різних факультетів, була молодь, і були з філологічного, які потім стали нашими друзями вже по товариству. Вони також мали свій такий гурт, хтось запропонував ходіння з вертепом, знайшли десь сценарій, почали робити костюми, вчити ролі. Ми тоді ходили з вертепом, по-моєму, 3 дні, ходили по якихось своїх знайомих, потім нас зустрічали люди на вулицях. От, дуже тішилось, бо це фактично був один з перших. Ми пішли на залізничний вокзал, там було багато людей, бо рухалися потягами, пасажири, хтось чекав. І ми там зробили це дійство. Я ще такого не бачив, коли там, знаєте, ми на сходах стояли, там є такий балкон, і люди кидали звідти гроші. Тоді назбирали досить багато грошей, і тоді стояло питання спорудження пам'ятника Крушельницької. Ми передали ті гроші в фонд культури. От. Так що це була наша така благодійна перша пожертва. Офіційно дата заснування товариства «Вертеп» припадає на 1989 рік. Так, відбулися збори, відбувся концерт в педагогічному університеті. Розкажіть, як той час вдалося переконати керівництво вищого навчального закладу, аби вони дозволили цей захід? Це був такий час, коли одні боялися, а другі вже не боялися, і влада не знала, як себе поводити. Самі організували цей захід. І так як були студентами, то ми мали право вимагати, що ми хотіли це зробити. І нам надали цю можливість. Там вперше пролунало «Ще не вмерла Україна», що для всіх стало, так би мовити, таким, що потім вже на нас дивилися, як то кажуть, щоб ми їх підставили. Керівництво університету мало відношення до і партійних, і до кегебійських кадрів, так що вони самі могли вирішити ці проблеми. Тарасе, дивіться, у мене тут є отакий згорток. Я хочу, щоб ви його відкрили і подивилися. Мені сказали, що це одна із перших афіш. Бачите, тут навіть вона вже трошечки пошкоджена. Оголошення 4 січня о 20-й годині товариство «Вертеп» запрошує на різдвяну виставу у програмі «Коляди. Вертепи. Актовий зал педуніверситету». Якого то року афіша? Якщо це брати, що це 4 січня, це було 90-й рік, тому що 4 січня 89-го року ми ходили ще, так би мовити, з «Вертепом», але це було наша гурт, ще не було як товариство. Товариство виникло після подій 9 березня, коли нас, багатьох почали залякувати в інституті, що ми вас виженемо. От. Але гурт вже був досить великий. І дехто відійшов, справді, бо були, наприклад, діти, чиї батьки були досить на високому там рівні. Це несло загрозу, батьки впливали. Але багато хто залишився. І тоді сказали, що якщо так, то ми будемо продовжувати свою роботу. І ми сформувалися тоді як товариство. Тобто опір вас спонукав до дії, так? Так, до 91-го року ми діяли як нелегальна структура, тобто лише в 91-му році нам вдалося вже зареєструватися. Діяли підпільно, але дуже багато заходів організовували. 175-та річниця Тараса Шевченка, у вас там був цілий похід до пам'ятника, відроджували національні традиції, купала в парку Сопільче, так, колишній Топільче. Також товариство запровадило таку тепер відому акцію, як прибирання могил січових стрільців. Ви їздили в різні експедиції, записували фольклор. Як от ви зараз з того часу, як він минув, оцінюєте ту роботу,
яку проводили саме у 89-му, в 90-му році, в плані того, як сприймало це все місцеве населення? Місцеве населення сприймало це дуже позитивно, тому що, наприклад, що говорити, ця акція «Покупало», яка в 90-му році була. І за нами йшов гурт тисячі людей. Це було справді дуже багато. Тобто люди були спраглі до того, що вони хтось не знав, хтось пам'ятав. І це так вже передалось. Тобто це була така потреба. І це те, що з чого починається, напевне, відродження держави, коли ти у себе ототожнюєш, ти є причетний до цієї нації. Тобто це почалося оце відродження саме з того, що українці почали розуміти, що вони є саме українцями. І ми були тими, хто до цього це спонукав, це розпалював, і тому це мало підтримку. І з нами не могли отак боротися, як то кажуть, просто всіх пересадити, а тому що зрозуміли, що за цим стоять певні люди, що може бути спротив, і навіть ті акції, які були, скажімо, такого політичного змісту, то, наприклад, там голодування студентів, коли почалося в Києві, і в нас фактично ми мали таку нараду перед самим початком акції в Тернополі, де були представники з кожного університету по одній людині. От, і ми почали цю акцію, вона потім розгорілася, і ми вже тоді були дуже задіяні в ці політичні процеси, відправляли людей до Києва підтримувати голодування, тут організували голодування, їздили по довколишніх районних центрах, до Кам'янець-Подільську, тоді в Кам'янець-Подільську вперше підняли синьо-жовтий прапор. Тобто такі вже була активність, це привертало чим більше людей до цього процесу. Ви згадали про підняття прапора, в Тернополі також піднімали прапор, для цього спеціально щоглу варили, майже детективна історія, розкажіть докладніше. Який це був рік? Це був, певно, 90-й рік. На комбайному заводі був і осередок, і руху, і там багато працівників було. І так стало, що там дехто з наших працював. Казав, що там є такий матеріал, який можна використати. І хлопці щоглу тягнули через місто і принесли. На той момент там відбувалася якась така акція, що стояли намети. Щоглу якось встановили, потім її зривали, потім вона знову чомусь виникала. Це був такий період якоїсь такої боротьби. Товариство «Вертеп» і його діяльність нероздільно пов'язана з українським фольклором і з піснею. Про цю сторінку життя розкажіть. Ми організовували експедиції в пошуках матеріалу. Багато що було загублено. Наприклад, обряд Купала можна було знайти лише на півдні, на півночі області. А в інших регіонах його вже не пригадували. Тому ми збирали це по крупинці. І ми тоді, була така думка, давайте ми зробимо щось таке для урбанізованого суспільства. Тобто прив'яжемо це до міської культури, і ми почали щось творити. Тобто ми почали творити перше вертеп, у нас вже були авторські вертепи, де були написані авторські сценарії на актуальні теми, де були нові персонажі введені. Тобто це вже було таке, у нас був навіть період, коли ми на базі одного свого товариства творили там 3-4 вертепи, які ходили по-різному, які мали свої різні сценарії, різних персонажів, різні. Тобто це була така творчість. Так само гаївки, ми намагалися привести їх в міську культуру. До речі, донині вони працюють. Нагадаю, якщо ви хочете більше дізнатися про гаївки, про те, як їх водили колись і як водять зараз, шукайте «Суспільне Тернопіль». На нашому каналі в Ютубі є окремий спецпроєкт, який називається «Кривий танець». Власне, родина Гребенюків, представники тернопільських громадських організацій і в тому числі товариства «Вертеп» взяли участь у цьому проєкті. Запрошуємо до перегляду. Знаю, що товариство «Вертеп» не просто поєднувало однодумців у плані громадської позиції, відродження культури, становлення нації, а поєднувало і серця. У «Вертепі» створилося чимало сімей. На вертепівських весіллях, справжніх, реальних, якраз багато хто і намагався відтворити той чи інший обряд. І ваші діти також одружувалися, і весілля було особливе, знакове, з водінням танців в гарних строях українських. Це задумано було так спеціально, чи хотілося цього? Було таке бажання себе перенести в
свою культуру, щось запропонувати того, що ми також особливі, що ми маємо що світу показати. І тому почали оці творити вже свої весільні строї. Бо фактично дуже багато наших вертепівських пар, які одружувалися, вони самі робили свій одяг, з яким йшли до шлюбу. Він дуже різноманітний, там справді є такі, що досить, навіть, шедеври, скажімо. От. І це вони, як одяг, крім того, це був обряд, от, і був написаний навіть цілий такий диск про весілля. Ми робили як методичний матеріал, там і про заручини, і про пісні, які виконувалися, і про сам обряд весілля. Хто хотів, міг собі запозичити. Ну, ви вже фактично потім побачили, що багато навіть пар, які не мали відношення до вертепу, вже брали собі за традицію йти до шлюбу в українських строях, і це не було чимось надзвичайним. З часом і початком створення товариства ми розібралися, проговорили цей момент, коли якраз готувалися до цього інтерв'ю, переглянула, перечитала невелику збірку, яка була розроблена до 30-річчя товариства «Вертеп» 5 років тому. І були зібрані спомини різних членів товариства з різних періодів. І якраз час 90-х представляв літературознавець Ростислав Сем. У багатьох людей 90-ті роки асоціювалися із безгрошів'ям, із якимись матеріальними, економічними проблемами, з нестабільністю. А його спомини про 90-ті роки і товариство «Вертеп» – це гарна компанія, це свідомі молоді люди, які хотіли відродити націю, відродити культуру. І йому з 90-х найбільше запам'яталося це. 90-ті ваші і «Вертеп» – це що в першу чергу? Чи потребує молода людина, так би мовити, холодильника і праски? Що над цим був дефіцит, до речі, пригадую. От. Але це для неї не було щось як перше необхідне. Перше необхідне – це було справді мати товариство, мати можливість гарно, корисно проводити час. Для нас і на сьогоднішній день в моїй родині і в багатьох моїх друзів ми живемо в системі того, що це є таке, що дає Бог? Захоче, він дасть і будеш мати. Але ти віриш, що ти це зможеш отримати саме завдяки ласки Бога. В який спосіб воно появиться, то вже є. Власне, діяльність товариства «Вертеп» нероздільно пов'язана із церквою та вірою. Так. Як вибудовувалися ці стосунки? І ви казали, що виховували самі себе і відкривали для себе нові віхи світогляду. То, власне, «Вертеп» і церква – це що? Національне відродження і духовне відродження йшло в нас паралельно. Ми кликали на свої зібрання священників, які навіть з підпілля, які нам несли тоді оце розуміння Бога. Бо ми тоді були невігласи, скажімо, в цьому. Так поступово цей процес йшов. Якщо листати літопис товариства «Вертеп», немає якоїсь історичної, громадської великої події, до якої б прямо або опосередковано не долучилися б члени товариства «Вертеп». Перший фестиваль «Червона рута» вертепівці були, так, виступали, революція на граніті були, помаранчева революція були. До незалежності України зробили величезну роботу. Як, власне, сприйняли сам факт того, що наша країна стала незалежною? Ми до цього доростали фактично, тому що що таке було товариство, цей молодий гурт? Навіть в диклозі українських націоналістів там починає дух одвічної стихії, що поставив тебе на грані двох світів, творити нове життя. Тобто той дух творення, він в нас вселився. І ми жили в системі того творіння. Все, що ми робили, це було передбачено, що ми маємо щось творити на добре. На користь не собі, а громаді і суспільству. І розуміли, що наша активність і наша творча наснага, вона потрібна. І ми тому були активними в різних акціях, і в різних сферах життя, і в політиці, і в культурі, і в мистецтві. Культура і війна. Що є для вас ці поняття і як тут працювати, аби не втратити частину культурного пласту, але він має жити. І також не зачепити, не образити почуття тих, хто зараз на передовій.
Я, наприклад, спілкуюся з військовими, які є на передовій. І для мене, ну, вони мені відверто кажуть, що культура домінує. Тобто тут не можна сказати, бо вони потребують цього. Вони, це ми, люди, які перебуваємо тут, як то кажуть, в тилу, чомусь думаємо, що це другорядне. Насправді ті, хто знаходиться на передку, вони вважають, що саме питання культури і Бога – це домінуюча річ, бо без них вони би не могли там втриматися. Це надзвичайно. Тобто там їх тримає якась така сила своєї причетності до чогось більшого, до своєї нації, до своєї культури. Це в цьому ми розуміємо поняття культури. Я розумію, що якихось заходів таких масових, розважальних, вони нема потреби. Але творити культуру сучасну – це в цьому є потреба. Тим більше, що от ми, я, наприклад, з родиною своєю, ми маємо свій гурт родинний, і ми їздимо в Європу. І є велика потреба в тому, що ми повинні показувати світу, хто ми є. Ми дуже часто асоціюємося з тою Україною, яка була в Радянському Союзі, які нас не розрізняють. Вони, для них, що російська культура, що українська була одна, але ми дуже різні. І коли це їм представляєш, оцю українську, справжню високу культуру, духовну культуру, от тоді йде розуміння, що ми є інші, і тоді є розуміння, що цей великий народ, який живе в центрі Європи, який вирізняється навіть з-поміж них, з-поміж європейців, що наша духовна культура має традицію тисячоліть. Тарасе, скажіть, як ви уявляєте товариство «Вертеп» ще через 35 років? Або хотіли би бачити, яким його? «Вертеп» свою місію виконав. Ми б хотіли, щоб, наприклад, наші діти були в цьому процесі активнішими. Вони є, але вони вже мають свої спільноти, вони інші, вони більш сучасніші. Ми жили, коли не було ні інтернету, ні мобільних телефонів. Це все було зовсім по-іншому. Сучасний світ інший, він дуже динамічний. Будуть нові події, будуть нові люди, але внутрішній світ залишиться тим, яким є. Твоє серце має любити щось, любити свою країну, свій народ, любити Бога, вірити. І тоді будуть нові вертеп'ята і ростимуть. Хай будуть по-іншому називаються, але хай вони будуть українцями. Дякую вам за розмову. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що сьогодні я спілкувалася із Тарасом Гребеняком. Це член товариства «Вертеп», громадсько-політичний діяч. Дякую всім за увагу.